Ціни на нерухомість у Львові обігнали Київ не лише у нових житлових комплексах, а й на заміську нерухомість. Так, за даними ЛУН, ціна на котеджі в Києві в середньому становить 1100 доларів за квадратний метр. Тим часом у Львові становить 1150 доларів за квадратний метр в середньому. Тож, скільки років треба працювати, аби заробити на власне житло? Тепер будемо говорити із експерткою з нерухомості Іриною Яремко. Вона є у нашій студії. Пані Ірино, вітаємо, добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора, дякую. Отож, з лютого 2022 року на Львівщині, що цікаво, запустили 52 нових проєкти котеджних містечок. Наскільки взагалі є великий попит саме на котеджі зараз у Львові і біля області? І тут, знаєте, і приємна новина, тому що попри те, що в нашій країні війна, будують, я так розумію, що і купують. Так, тут, знаєте, два таких полюси, що дійсно приємно, що Львів став зараз найпопулярнішим містом в Україні щодо ринку нерухомості, але ми розуміємо причини, так? Колись це був, покупці були тільки з Луганської, Донецької області, а зараз, на жаль, вся Україна ось купує у Львові. Щодо цін, можна говорити дуже багато, і справді ціни зросли. Ціни зросли, і для того є дуже багато факторів. Ми не будемо зараз детально зупинятися, але завжди на ринку нерухомості найбільшим фактором був попит і пропозиція. Якщо говорити про попит, він існує. На жаль, у нас немає чіткої статистики, скільки реально придбано квартир, гаражів, котеджів. Паркомість. Такої статистики в нас, на жаль, немає, хоча ми завжди про це говоримо, але це теж окрема тема. Для аналізу потрібна така реальна статистика, не кількість пропозицій на ринку реклами, так, а реально скільки відбулося угод. Стосовно популярності котеджів, так, вони є популярними, особливо серед молоді, котра може собі дозволити придбати, працюючи не десятками років. Я не хочу говорити, що тільки сфера IT мають високі можливості до придбання нерухомості. У нас дуже багато талановитих молодих людей, котрі гарно працюють, чесно заробляють кошти і можуть собі дозволити купити. І коли вартість трьохкімнатної квартири в новобудові прирівнялась до вартості котеджу, безумовно, котедж переважає? Котедж переважає. А чим? Чим керуються люди? Чим їх так приваблює жити в котеджі, а не в квартирі? Але, ну, і чи плюс корки, через які треба буде добиратися до них. Але ви знаєте, так, до прикладу, я не буду нікого рекламувати з тих, хто зараз починає будувати котеджне містечко, але всі дуже добре знають Ременів недалеко від Львова, і там були насправді дуже дешеві пропозиції щодо котеджів ще 10 років тому назад. І ми дивувалися, що, ну, як так, Ременів, це ж їхати, це ж далеко. Але насправді немає світлофорів, немає перехрестків і немає корків. І добратися до центру міста швидше, ніж з будь-якого іншого району. Можна я додам? І немає вічних ремонтів від сусідів. Сусідів, які вчать математику за стіною, ну там тільки два сусіди. Так, але придбання нерухомості, мені здається, що воно навіть індивідуальніше, ніж придбання мештів. Чому? Тому що... Не чула ж такого порівняння. Дуже просто. Ми мешти можемо змінювати, ну, не кожного сезону. Коробочку і заховала. Абсолютно вірно. А купуючи нерухомість, колись наші батьки, коли купували, коли можна було вже купувати після приватизації, вони це робили дійсно до кінця свого життя. А зараз ні. Зараз... В Америці є статистика, що кожних 7-8 років люди змінюють своє житло. Теж для нас це було дивним, а зараз це є правдою. Це є теперішньою правдою, тобто якщо людині запропонують краще місце праці, будь-де, то абсолютно вибір стане за добрим місцем праці. Не буде жодної прив'язки до того улюбленого котеджу. Вони точно знають, ці люди, що вони собі такий самий або і кращий придбають, наприклад, в Тернополі, так, або в Івано-Франківську. Ось, повертаючись до цін. Ціна котеджу, ви знаєте, от я, готуючись до ефіру, подумала, що справді дуже великий діапазон ціни.
візьмемо той самий Ременів, там котедж можна придбати до 100 тисяч доларів, і візьмемо котедж, ну це не котедж, а це радше будиночок на вулиці, на початку вулиці Зеленої, не буду говорити якої, він коштує 900 тисяч. Тобто ось такий великий діапазон ціни. І 900 тисяч чого? Дивіться, коли ми говоримо про нерухомість, на жаль, ми не використовуємо гривневу масу для озвучення вартості, тому що це були б дуже великі цифри, і це важко перевести. Звісно, всі угоди відбуваються в гривневому еквіваленті, в гривнах, але ми завжди прив'язуємося до еквіваленту в валюті, в доларах. Отже, діапазон ціни від 100 до, можливо, навіть і до мільйона. І визначальним є локація. Ми так, ну, не жартуємо, але це справді серйозно, що три визначальні фактори – це location, location і ще раз location. Локація передбачає ціну. Зараз більшість купують біля Львова, де саме? Купують. Сокильники, Винники, Брюховичі. Знаєте як? От теж, коли питаються, де найбільший попит. Тут робота починається з того, де ви хочете жити, де вам комфортно жити, де живуть ваші батьки, звідки ви походите. От, до прикладу, той, хто народився на Левандівці, він купить на Білогорщі котедж. Той, хто народився на Варшавській, він купить котедж десь, можливо, Малихів, Дубляни. Ми вже забули про сміттєзвалище, вже в нас там гарна природа. І справді, і там почали купувати будинки і котеджі. І, знову ж таки, є дуже багато різного виду котеджів. Є котеджі спарені, де два сусіди. А є котеджі, які ми називаємо, знаєте, як, вибачте, будівельники, які це будували, дев'ятиповерховий будинок лежачий. Коли вони йдуть підряд просто. Лежачий. І там може бути 20 підряд котеджів. І з малесенькою земельною ділянкою ось такі речі не дуже є популярні. І, знаєте, не моя місія давати поради будівельникам, які є хорошими бізнесменами, їм шана і повага, що вони в такий час продовжують будувати. Але все ж таки краще би було, якби вони радилися з діючими ріелторами, практикуючими ріелторами, які відчувають ринок і знають, що хоче молода сім'я і що хоче сім'я пенсійного віку. І що хоче сім'я молода, що хоче сім'я пенсійного віку, які поради дасте так людям, які будуть вибирати собі нерухомість у Львові чи поза ним. Врешті, на що звертати увагу? На які документи звертати увагу? Тому що ми так інколи сліпо купуємо, але це не мешти. Це не мешти, абсолютно вірно. Могла бути дуже проста порада – звертатися до професіоналів. Насправді, тому що усі моменти, щоб розповісти зараз, які можуть бути підводні камені, це абсолютно є неможливо. Але найголовніше – це просто читати уважно документи. Ось є будь-який об'єкт, ви попросіть свого продавця, щоб він вам дав оригінали до ознайомлення. І самі зробіть з них копії, тому що поважаючи себе ріелтор і юрист, ніколи не буде робити аналіз того чи іншого об'єкту по копіях. Тобто виключно тільки оригінали. І радитися, звісно, так як ми радимось про стоматолога, про перукаря, так само і треба радитись і вивчати. А стосовно локації, ну тут теж. Я вже зупинялась на тому, кому де комфортно і зручно. Колись у Львові казали, що є депресивні якісь райони, типу, не буду говорити, бо зараз ті райони розкішні. Сихів, так багато говорили про Сихів, але там... Скажімо, та сама вулиця Шевченка, як вона змінилася після там хорошої забудови, тому що, ну, дійсно була депресивний район, там був закинутий комплекс виробничий, так, були будиночки, ну, такі собі по вигляду. Оце той приклад, який, в принципі, привнесло в район. Ісламо, так? Звісно, але бувають інші варіанти, коли забудова зменшує інсоляцію, так, і скільки б там будинків не набудували, в людей стає сонце все менше і менше. Так, славнозвісна рогатка, дивіться, як вона зараз змінила свій зовнішній вигляд, і також не будемо рекламувати то підприємство, яке там з мармолядою пов'язано, але все навколо нього, все змінилося. І от щодо інсоляції, мені доводилось
по своїй роботі бувати часто на Малоголосківській. Я зробила експеримент. Ви відразу правильно сказали про локацію. Але дуже багато скарг від людей, які купляють там квартири. Я зробила експеримент. Я фотографувала будинки, і не було просвіту, щоб побачити небо. Суцільна картина будинків. Ну, тут ще одне окреме дуже велике питання про... З розумом забудовувати Львів. Ні, це не стосується розуму, тут стосується генерального плану розбудови міста. Нам тут жити і нашим дітям тут жити. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. А хаотична забудова, ну це... Трохи так собі. Є така про квартири у Львові, яка ситуація з квартирами, ціна, попит, за скільки можна купити, і чи бачите, що росте квартири, який користується популярністю, вторинний ринок, ваш аналіз, якщо коротко. Так, попит є значно більший, ніж на котеджі, зразу хочу сказати, попит на квартири є більший. Чому? Тому що квартири, вони є дешевшими, так, і щодо квартири, ви купили для свого використання, ви купили для здачі в оренду, ви купили там під бізнес, можливо, якщо в центрі перший поверх. Ось, так само ціни зросли. Для того, щоб було дуже-дуже зрозуміло, до прикладу, всі знають малосімейки. Такий тип квартир – це маленькі квартири, 30-метрові, 22-метрові. Тобто, уявляєте, загальна площа квартири – 22 метри. І колись вони коштували 20-25 тисяч умовних одиниць. Зараз… Це для мене пояснення умовних зараз... одиниць, Уляна. Так. Бо ти в гривня хочеш зараз, купувати. Зараз це 30 і вище. Звісно, є квартири з ремонтом, з побутовою технікою, де заходять. За метр квадратний живий. В середньому. Нульовий цикл і ремонт. Дивіться, нульовий цикл – це є новобудова. І знову ж таки, діапазон ціни. Новобудова на проспекті Чорновола і новобудова на Трускавецькій. Угу. Вони будуть відрізнятися майже в два рази. Або так само новобудова на Пекарській. Або клубний будинок і багатоповерхів. Бачите, так. Ви абсолютно правильно говорите. Будинок, де 17 квартир, до прикладу, в районі Стрийського парку, там ціна буде 2,5 тисячі умовних одиниць. А стадію котловану. Ні, це вже збудований будинок. До слова про стадію котловану, особисто я завжди давала людям пораду купувати тільки, коли вже ви бачите, що будинок стоїть. Тобто я розумію, що до здачі... Це мінімальна гарантія того, що він добудується. Так, і це не тому, що хтось свідомо хоче зробити якісь, чинити якісь шахрайські дії. Ні. А тому, що нестабільність і в економіці, і в партнерських стосунках, там будівельники між собою. Тобто це просто моя людська порада. Але я дуже багато знаю, дуже багато хороших прикладів, коли люди купували на котловані і правильно робили, тому що вони... Перепродали, коли будинок збудували. Абсолютно вірно. Вони йшли на ризик. І тому, я кажу, це абсолютно нормальна практика. У Львові дуже-дуже мало було негативних прикладів, коли щось не здавали. Або, ну, був приклад, коли знесли будинок Верхоличарківського. А є приклади, коли просто стоять, бо незаконний цей будинок просто стоїть. Є, але це не так масово. Угу. Тобто, є гарні приклади, коли все добре, і у Львові, кажу, у Львові ми дякуємо, що десь є контроль хороший, що все добре. Ну і для того, щоб рух був на ринку нерухомості, держава теж зробила свій внесок, так? Вона зробила програму «Єоселя». На першому етапі цієї програми не так багато забудовників хотіли до неї доєднюватися. Там є певні пільгові умови, певні категорії людей, які можуть взяти Єоселю, кредит за Єоселю, скажімо так. Як зараз забудовники ставляться до Єоселі і чи більша кількість готова подаватися для співпраці? По вашому досвіду. Стосовно, як ставляться забудовники, я вам не скажу, тому що можу тільки аналізувати, з ким вже можна співпрацювати з забудовників. Але стосовно потенційних розширяється. Не знаю, наскільки швидко, тому що, знову ж таки, динаміку треба... Ну, я люблю конкретні цифри. Але дивіться, дуже... Умовних одиниць. Так, але я запам'ятала. Але дуже цікаво, що позитивні теж є моменти. Люди справді купують. Є дві програми. Є «Оселя» і є «Відновлення». Але ми сьогодні говоримо тільки про «Оселю».
І дуже приємно, що певні категорії людей – це військові, силовики, медики, освітяни – можуть собі дозволити придбати по цій програмі за пільговими кредитами. І на початках була велика помилка потенційних покупців або учасників програми, тому що вони в першу чергу звертали увагу, от моя мрія – купити квартиру в польському люксі, десь там на Герої Майдану або на Чупринки. Але вони не розуміли, що найбільша проблема є те, що продавець цієї нерухомості повинен піти на зустріч і погодитись на те, що він повинен співпрацювати на самих початках. Він повинен відкрити рахунок банку, він повинен бути готовий до отримання гривневої маси і так далі, і так далі. І тому дуже часто покупці обшукали весь ринок, зустрілися з тим, що продавці кажуть, та ні, нам це не цікаво, тому що ми продамо завтра прямим, без мороки і того всього. Без цього всього, так, клопоту. І тоді молодці забудівельники, котрі пішли на зустріч. І всім, хто хоче придбати по Е-оселі програму, я рекомендую все ж таки, ну, звісно, в першу чергу з банком поспілкуватися, познайомитися детально з програмою, а тоді просто вибирати забудовника. Це швидший, надійніший і правильніший шлях. І зараз ми доєднаємо до нашого ефіру учасницю програми «Є-оселя» Христину Величанську, яка нам розкаже якраз про свій досвід, як вона скористалась цією програмою. Христино, вітаю тебе і вітаємо з покупкою квартири для початку. Доброго вечора. Доброго вечора, дякую. Отож, ти купила, ти скористалася програмою Є-оселя, придбала житло. Покрокова інструкція від тебе. Як тобі це вдалося зробити? Ну, насправді, от моя квартира – це така довгоочікувана дитина, можна порівняти, тому що все життя або в гуртожитках, або на орендованих квартирах. І я одного разу просто порахувала, що за 4,5 роки життя у Києві я витратила на оренду близько 500 000 гривень, які я, в принципі, могла вкласти та в свою оселю. Потім почалась війна, звичайно, про це все ніхто не думав, ні про покупку квартири. А коли вже трошки, знаєте, стало тихіше, спокійніше, з'явилося дуже багато інформації про Є-оселю, я вирішила, що в мене є перший внесок і я можу ризикнути. Все насправді дуже було швидко і просто, я навіть не встигла злякатися. Я йшла по дорозі, побачила банк один з державних, зайшла всередину і звернулася просто до працівників. І ми разом подали заявку у Дію на Є-оселю. Насправді це може зробити кожен з нас, взяти телефон, в Дії можна подати заявку і не переживати про те, що вам треба обов'язково там взяти іпотеку. Це чисто для інформування, чи дійсно держава зможе вам дати Є-оселю, чи дійсно ви проходите по певним параметрам, вказується інформація, місце роботи, там ваш середній дохід за певну кількість місяців. От. І мені буквально прийшла за 15 хвилин відповідь, що мені погоджено. От. А далі прийшов номер телефону мого кредитного менеджера, і вже з ним безпосередньо в телефонному режимі ми спілкувалися вже, ну, конкретно по моїм запитам. Він перевіряв інформацію, так як я обслуговую в цьому банку, то в принципі все наявно, скільки я заробляю в місяць, які в мене офіційні доходи, як довго я працюю. Тобто вся ця інформація є, вони її можуть обробити швидко, пакет документів там не є великий, я його зібрала буквально за 3 дні. І мене зорієнтували, знаєте, по сумі, на яку я можу претендувати. Тобто суму, яку мені дає держава через банк. А від чого це залежало, суму, на яку ти можеш претендувати? Як вона вираховується? Ну, береться, звичайно, середній дохід, скільки ти можеш виплачувати в місяць. Та? Бо все рівно, якщо це родина і двоє працюючі, то це одна сума. Якщо це я одна, то це трошки інша сума. Плюс, звичайно, мій перший внесок. Якщо я маю там перший внесок 50 тисяч доларів, то я можу розраховувати на більшу квартиру, там умовно, там 100 тисяч доларів. Та? Ну, я так умовно кажу. Якщо в мене перший внесок лише там якихось, не знаю, там 15 тисяч доларів,
доларів, там в когось можливо 10 тисяч доларів, то відповідно і вартість квартири набагато менша. Тобто, все це, до речі, є на всіх сайтах банків є калькулятор. Він абсолютно адекватний, дійсно так виходить. Можна собі ввести, наприклад, вартість квартири, умовно 50 тисяч доларів. Ваш перший внесок там 20% це мінімум, який повинен мати покупець. І скільки ви можете платити там в місяць, вам вираховують. От, в принципі, це дуже посильні гроші. Це мені навіть вийшло, ну, буквально трошечки менше, ніж я платила за оренду. Менше? Так, менше. Тому що в Києві ціни на оренду дуже зросли в зв'язку з війною, дуже багата кількість переселенців. У Львові теж зросли ціни, нам розповіли тільки що. Тому ну, це було реально і посильно. А далі почалися пошуки квартири. Тут найцікавіше. Саме цікавіше. Тому що та, це найважче, особливо в великих містах, коли, знаєте, береться же ж квартира в будинку, який зданий не більше, ніж 3 роки, як. А відповідно накладається цей термін війни 2 роки, та, ну і плюс ще до того. Ну, тобто це тільки-тільки зданий будинок в експлуатацію, грубо кажучи, і пропозицій не так багато. Плюс власники не всі погоджуються на таке житло. Плюс в основному це житло без ремонту, а люди хочуть заїхати вже. От я, наприклад, купила, мені просто пощастило взяти квартиру з ремонтом і зразу сюди заїхати. Ну, тобто треба шукати, деколи це місяці. Я знаю випадки, коли півроку люди шукають квартиру і не одну, дають завдатки, щось зривається. Дуже багато нюансів, але все реально, скажу так. Ну і, власне, ми підходимо до того, що, наприклад, знайшли квартиру, далі відбувається оцінка квартири, вона деколи не збігається з ринковою ціною, треба бути готовим до того, що її можуть оцінити набагато менше або трошки менше, ніж власник хоче за неї. І тут такий нюанс, знаєте, що треба буде доплатити цю різницю, якщо є різниця в оцінці. Коли, ну, мені, наприклад, майже не було цієї різниці, а комусь там можуть нарахувати ще додатково 5 тисяч доларів чи 10 тисяч доларів. Ну, тобто дуже багато різних нюансів, це треба зважати на оцінку. Тобто, щоб ціна за квадратний метр, який вам зараз пропонують, вона була адекватною, а не завищеною. І коли власники надають вам документи, а тут, до речі, дуже важливо в іпотеці, що все-таки банк страхує. Я, наприклад, купувала квартиру без ріелтора. І мене підстраховував банк, він перевіряв повністю всі документи власника, і в цьому плані я була такою захищеною більше. От, ну, потрібно там технічний паспорт, договір купівлі-продажу, вони перевіряють, а, і ще щось даний будинок в експлуатацію, всі ці документи. Видаєте свій перелік документів, і кредитний комітет погоджує вам остаточно та чи ні. Все це в мене особисто зайняло. Я от подала 6 лютого заявку в дію. 5 березня я оформила вже документи на квартиру, отримала ключі. Дякуємо, Христина, за твій досвід. Ми сподіватимемося і бажаємо щиро тобі, щоб там добре було. І от ти, знаєш, так сказала, що ти зараз одна, то ми бажаємо бути не одні уже. Дякуємо тобі, Христина Величанська, учасниця програми «ЄОселя», була з нами у цій частині «Головне за день». Ми ж повертаємося до розмови у студії. Пані Ірино, і на завершення. Дуже добре, що люди будують, люди купують. Але в нас в країні війна. В Україні немає жодного, на жаль, місця, захищеного від війни. Тому логічне питання – як захистити своє майно під час війни від різного роду руйнувань? Ну, війна – це особливий стан, і ми в війні вже 10 років. А щоб захистити своє майно, єдиний і правильний, на мою думку, шлях – це просто користуватися послугами страхових компаній. А страхові страхують тому, від війни? Дивіться, тут треба говорити спеціалістом по страхуванню. Тому що ми завжди рекомендуємо оформляти страхівки, бо ви ніколи не застраховані від того, що сусід зверху вас може затопити. Ніколи не застраховані від чогось іншого, що може принести шкоду вашій квартирі, вашій нерухомості. А чи в часи війни, я, направду, не знаю, від чого може застрахувати страхова компанія. Ну, не дай Боже, от в Харкові зараз, які є ситуації, так? Але ви знаєте, я хочу сказати дуже великий позитив, що дуже багато людей купують.
І, на жаль, але ігнорують будь-яким страхівкам, тому що вони вірять в перемогу. І це не просто слова, а справді. І тут я дійсно щиро хочу подякувати нашим військовим. І просто хочу ще раз нагадати, що ми тут, хто можемо заробляти, ми повинні допомагати військовим. Хтось молитвою, а хтось донатами. І робити це абсолютно регулярно і постійно. Але страхові компанії дадуть більше інформації щодо стану страхівок від... Ми маємо наступну тему, а ви гідно завершили цю розмову. Дякую вам за це, експертка. Дякую, ми так поговорили. Ми і не лише про ціни на нерухомість, на попит, ну і зробили якісь... певні рекомендації для людей, які би хотіли скористатися пільговим кредитом «Євоселя». З нами на зв'язку, зокрема, була Христина Величанська, яка вдало скористалася цією програмою. А у студії з нами була Ірина Яремко, експертка з нерухомості, яка допомагала нам розбиратися у тонкощах цього ринку. Дуже дякуємо вам. Вам дякую.